Перепискою неможливо боротися з кулями. Ми боремося з кулями. Оці заборони, в тому числі, це російські кулі по нашому інформаційному просторі. Ми не можемо просто сказати, що ми написали заяву, ми такі молодці, подивіться, які ми молодці. Ні, треба кулі, ви маєте нападати. Ви маєте зробити так всі разом. Всі проукраїнські партії мають об'єднатися і діяти злагоджено між собою. Має бути тільки одна позиція у всіх. Це питання, воно зараз шкодить Україні чи воно підсилює Україну? Якщо шкодить, всі впряглися і відповідаємо. Якщо посилює, всі впряглися і тягнемо разом. Якщо зараз не буде у нас Україна понад усе, ну не буде у вас більше шансів взагалі вибиратися. Ні в «Голосі», ні в Тимошенко, ні в кого. Уже будуть зовсім інші люди, це вже буде все Російська Федерація, округ федеральний.